бачила наші машини, наших хлопців. Я бросила велосипед, почала їхні машини обнімати і цілувати. Вони дивляться на мене і сміються. Я приїхала домой в слезах, що случилось. Наш, я говорю, здесь. Наша Україна, ми Україна. Торець тут схований. Все время. Як я з цим прапорцем 5 років. Їдуть хлопці, я ж їду на велосипеді до свого батька, як їдуть хлопці, то я з цим прапорцем, щоб то вони бачили, що вони не одні, то я теж з ними. Нас ціла тут діаспора. І що слава Україні все одно, слава. А кому не до вподоби на історичну родину.